Просто небо та у повному складі. Так, черкаські мавпи розпочали підготовку до нового сезону. У парку «Сосновий бір» команда провела перше тренування. Під пильним наглядом усього тренерського штабу хлопці працювали за спеціально розробленою системою. Про свої плани та завдання баскетболісти у перерві розповіли нашій Вікторії Хамазі. Із усмішкою та з подвійним завзяттям так розпочинають своє перше тренування гравці баскетбольного клубу «Черкаські мавпи». Попереду двогодинний спортивний марафон. Все, аби визначити рівень фізичних кондицій баскетболістів, каже тренер. Вкладаємо фундамент, на якому потім вже будемо розвивати всі спеціальні баскетбольні качества. Соскучились за ребятами, тим більше, що состав, який зберігається вже кілька років. Готуються баскетболісти за спеціально розробленою системою. Кожне заняття розбите на певні блоки – силові тренування, кардіонавантаження та аеробна робота. У такому режимі гравці працюватимуть 6 днів на тиждень. Базу закладывать будем кроссами, объемными работами прыжковой работе, укреплять мышцы спины, пресса. Очень много будем работать в тренажерном зале. Підготовку до нового сезону розпочали 15 баскетболістів. Підсилили команду форвард Андрій Кальніченко та центровий Ігор Чумаков. Вони повернулись до команди після річної перерви. Ще один новачок Микола Полюляк перейшов до ВМАВП із Волиньбаскету. Принципове в мене завдання – допомагати команді досягнути своєї мети, стати призером. Готувався сам, приїхав, я думаю, в нормальній фізичній формі, а зараз з тренером, я думаю, ми вдосконалимо все. Попереду у баскетболістів щонайменше 3 тижні активної підготовки. Тренування у парку вони чергуватимуть із заняттями на пляжі та тренажерному залі. Програма «Максимум» – підійти до сезону у гарній фізичній формі, кажуть гравці. Можна, щоб команда показувала результат, тобто клуб нам поставить задачу і потрібно буде виконати задачу, яку поставить перед нами клуб. А индивидуальное – это уже второстепенное, но самое главное – это прогрессировать с каждым днем, то есть быть лучше, чем вчера. Цьогоріч завдання команди лишились незмінними. Хлопці прагнуть закріпитись на найвищих щаблях турнірної таблиці. Задля цього, кажуть, готові працювати навіть без вихідних. Ірина Кобіда, Вікторія Хамаза, Сергій Єфімов, Віка Спорт.